Члени оздоровчого клубу «Арокі» вдруге у цьому році проходять оздоровчу реабілітацію на базі територіального центру соціального обслуговування Автозаводського району. Кременчужани з обмеженими фізичними можливостями покращують своє здоров'я та беруть участь в інтелектуальних заходах. Подробиці далі у сюжеті. У Кременчуцькій комунальній дитячо-юнацькій спортивній школі номер 2 відбувся чемпіонат України з фріфайту – вільного бою серед юнаків. Цей видовищний вид єдиноборств набирає дедалі більшої популярності у світі. А зважаючи на те, що кременчужани є одними із найсильніших спортсменів в Україні, турнір викликав великий інтерес, і наші не підкачали. У чемпіонаті України з фріфайту брали участь більше 200 спортсменів із 16 областей нашої країни. Змагалися юнаки у двох вікових категоріях – 10-12 років та 13-15. З тих самих часів, коли була офіційно зареєстрована Полтавська обласна федерація фріфайту, а це сталося у 2004 році, наші земляки є флагманами у цьому виді єдиноборств. Причому не тільки на теренах України, а й за її межами. Фріфайт зародився як синтез чи симбіоз ведучих світових систем, як поєднання багатьох технік і увібрав у себе найкраще притаманне іншим видам єдиноборств. А ще фріфайт має свою філософію та моральні цінності. Ми морально виховуємо ребят. У нас є три цінності, ради яких ми живемо. Це любов к родителям, к родині і любов к своєму учителю. Ми виховуємо ребят так, щоб вони були дійсно настоящими мужчинами. Нравится этот вид спорта. Каждый мужчина должен постоять за себя и за свою семью и страну так же сам. До речі, фріфайт – це не тільки вид єдиноборств, це й мистецтво бою, опанування яким дозволяє із зброєю в руках боронити рідну землю. Ребята приймали участь на востокі України в зоні антитерористичної операції. Є ребята, які сложили свої голови, життя віддали за родину. І в тому числі у нас є і мастера спорту міжнародного класу, які погибли. В їхню честь проводиться ряд турнірів федерації, і ми о них ніколи не забуваємо. Кременчужани під час турніру вкотре довели свою силу і майстерність. Чемпіонами України стали Данило Ліхнер, Володимир Оськін, Євген Тігіпко. Всі вихованці КАДІ США номер 2. А команда Полтавщини посіла у змаганнях друге загальнокомандне місце.